Напередодні третьої річниці з моменту ухвалення Верховною Радою закону про бурштин на кар'єрі поблизу села Кривиця Сарненського району працює четверо робітників. Сніжна зима не сприяє промиванню бурштину, каже заступник директора бурштиновидобувного підприємства Іван Фурсович. Тому поки проводять підготовчу роботу для майбутнього видобутку так званим кар'єрним способом. Тоді робітників залучатимуть набагато більше. Верхній слой землі знімається, доходиться до землі, де знаходяться вже інтерносні слої. Потім воно все через промивочну машину промивається, відділяється якась земля від бурштину. Бурштин залишається тут, вся земля викачується наверх, от від стіні. І тоді вже, як перемивається повністю на всю глибину, на якій знаходиться бурштин, тоді засипаємо назад кар'єр. І робимо рекультивацію. На підприємстві «Земресурс Інвест» працюють робітники, які добре пам'ятають часи, коли землю розмивали з допомогою мотопомпи і так добували бурштин. Сьогодні вони роблять це з допомогою промиваючої драги. Раніше я був, апаратами мили, добували. Зараз з'явилася, сотворилася фірма, так будемо говорити. Є драга, з допомогою драги. Ескаватор закидає, розмивається все по трансбоєм, на трушинку йде, розмиває з трушинки на ленту і добуваємо так камінь. Стабільність. Є робота, постійно на роботу ходиш. Раніше такого особо не було. Плюси оформлені офіційно, стаж, до пенсії доживемо. Фірма доставляє нас на роботу, працював часи свої, пішов додому, все добре в тебе. Сухий, не мокрий. Зарплата гарна. Для нас то стало безпечно. Того, що йдеш на роботу, ніхто тебе не жене з роботи. Раніше всі міліція, це ж можна попасти в тюрму. Ми зараз набагато краще стало. Видобутий на Поліссі бурштин перевозять у Рівне. Тут розташований центральний офіс групи компаній, які його видобувають та експортують. Ми виходимо на тендер, на систему «Прозоро», виграємо. Далі облаштовуємо все відносно закону про бурштин для того, щоб розпочати роботу. Розпочинаємо процес видобування, починаючи навіть цей непростий період з початком війни, з 24 лютого. Ми вийшли на рівень експорту. Зарплатний фонд на даний момент групи компаній становить 3 мільйони 200 тисяч гривень в місяць. Я думаю, цього буде достатньо, якби, щоб зрозуміти масштаби. У кінці червня цього року роботою одного з підприємств групи «Амбер Гальбін» зацікавився Сарненський райвідділ поліції. Вони задокументували факт видобутку бурштину старим способом гідророзмиву ґрунту. Речниця Нацполіції області Марія Юстицька повідомила, що наразі слідство за цим фактом триває. Представник «Амбер Гальбін Груп» наполягає, їх підприємство закон не порушувало. На рахунок законності нашої діяльності ми керуємося лише рекомендаціями Держгеонадрів і охорони праці. Тобто з правоохоронними органами ми не маємо як вести консультації, тому що це не є профільований орган, який надає нам допомогу, можливо, якийсь супровід технічний чи там, можливо, навіть науковий в тому, як правильно видобувати бурштин. Компанії «Амбер Гальбін Груп» виграли перший дозвіл на видобуток бурштину іще у 2020 році. За словами Яна Федосюка, рік витратили на підготовку необхідних документів, тож повноцінну роботу почали лише цієї весни. На сьогодні у них працює 137 робітників. За поточний рік у країни Євросоюзу та у Китай відправили вже 8 партій легального рівненського бурштину. В Україні, да, відкрита інформація, 80% залежів бурштину в світі. В Польщі менше, але столиця бурштину рахується в світі – то Гданськ. Чому? Тому що хороший маркетинг. І в них раніше побороли корупцію. Ми до цього йдемо. І коли ми поборемо корупцію, ми зробимо свій світовий бренд український, який буде виставлятися в місті Рівному. І всі туристи будуть їхати сюди, до нас, в першу чергу. І будуть тут залишати свої гроші, а ми будемо з них платити податки. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне, новини, Рівненщина.